На борту російського автобуса, що розбився в Єгипті, міг бути таймер. Про це повідомили журналісти американського телеканалу Fox News. Вони посилаються на джерело, ознайомлене із ходом розслідування. Зазначають, що таймер був встановлений на 2 години. Як про це дізналися, невідомо. Телевізійники говорять про 2 версії – вивчення уламків і перехоплення листування між терористами. За даними іншого джерела, бомбу найпевніше встановили біля паливних баків, або тамте пальне подається в двигун, сподіваючись, що вигорівши, воно знищить сліди вибухівки.